Глава уряду Італії Джорджія Мелоні після переговорів з президентом України висловила впевненість у перемозі України у війні проти Росії. Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются. Я переконана в тому, що Україна переможе, що відновиться ще сильнішою і буде процвітаючою. Майбутнє України – це майбутнє миру і свободи, і це європейське майбутнє. І інших можливих рішень тут немає, наголосила Мелоні. Да. Щонайменше два з цими комплексами речах, вони називаються для постановки електронних завад, для протидії нашим системам протиповітряної оборони. Вони супроводжували суд 34, який повинен був швирятися в Чернігівську область своїми цими кабами, керуючими авіабомбами, кидати ними. А Су-35 повинен був все це кагало прикривати, ну, захищати. І ось вони всі стали жертвами невідомого, не знаю, ППО, да, вони ж там в Росії, пам'ятаєте, я люблю Белградське ПВО, да, там, або Брянське ПВО, вони цим хизувалися. Дійсно, невідомо, хто це зробив, яким чином, але 100% це було збиття, ми бачили там ракети, які летять, і гелікоптер, принаймні, в один, що він руйнується прямо в повітрі і падає. Невідомо, хто це зробив. Якщо це була, давайте, пофантазуємо, якщо це була диверсійно-розвідувальна група без, там, без її належності, без розкриття її належності, то це провал російської прикордонної служби 100%, яка входить в структуру ФСБ. Це провал контррозвідки ФСБ, яка повинна була забезпечити контррозвідувальний режим на, там, не знаю, на території Російської Федерації. Вони провалили це все. І з них повинні питати. Якщо це все-таки провал з боку військових чисто, то там, не знаю, або українці просто збили зі своєї території, або це friendly fire, то повинні спитати з міністра оборони, з керівника протиповітряної оборони. А тепер дивіться, тут вам ще така історія. Чи не вважаєте ви, що це все могло бути такий, знаєте, ланцюжок подій з протиповітряної оборони в Російській Федерації? Він вже рухається, це не перший інцидент. Згадуємо, над Кремлем було збито невідомий безпілотник, да, над Кремлем, він зірвався, всі почали розказувати, що це український, і тут ось знову щось з ППО в Росії не спрацьовує. Можливо, десь якась з башт Кремля намагається зруйнувати або збити з посади людей в Міноборони Російської Федерації, які відповідають за протиповітряну оборону. Тобто там інцидент з літаючим об'єктом над Кремлем, тут інцидент, причому такий капітальний, 4 щонайменше, п'ять авіаційних суден було просто за одну годину знищено. Можливо, десь всередині оці ось процеси відбуваються. Ну, бачите, ми вже прокоментували, що не коментуємо, власне, те, що відбувається там на Росії, як працює їхня авіація, чому вона падає, це їхні справи. Я можу лише стверджувати, що російська авіація, яка сьогодні завдає фактично щодня ударів по українській території, використовує, власне, цю техніку, а саме вертольоти, постановники перешкод, які забезпечують ударні групи авіації, такі як літаки Су-34, Су-35, які вбивають наших мирних людей на території Сумської, Чернігівської, Одеської, Херсонської та інших так всіх областей, які мають лінії бойового зіткнення, які є у прифронтовій зоні. От, власне, те, що сталося, це нарвались літаки на неприємності, тому будемо думати, гадати, що це таке, але будемо радіти з цього, тому що ці літаки одні з кращих, які має сьогодні Росія. Це Су-34, це винищувач-бомбардувальник. Доволі нова машина, модернізована, нова машина, яка має російська авіація. Також Су-35, один з найкращих і зараз поширеніших російських літаків, які використовує Росія в війні проти України. Ну і гелікоптери, теж Мі-8, які є постановниками перешкод, це рідкісні машини, їх не так багато є, але, власне, їхня, як сказати, утилізація, демілітаризація, раніше теж, ну, для нас дуже позитивний сигнал. Крім літаків, Росія втратила ще й екіпажі цих літаків. А скільки, наприклад, знадобилося б часу для того, щоб виховати, навчити досвідчених пілотів ось цих літальних апаратів?
ну, значно довше, ніж виготовити самі літальні апарати. Тому що підготовка пілота займає доволі тривалий термін. Вчора йшла мова про загибель щонайменше 9 російських пілотів, а ми говоримо про 9 пілотів, які навчалися щонайменше 4-5 років у вищому навчальному закладі, на яких витрачено сотні мільйонів доларів на підготовку. Зрозуміло, що один пілот він протягом цього часу мусить налітати певну кількість годин для того, щоб опанувати цей тип літака. Тому головне тут на даному варіанті не гроші там, а в даному варіанті час. Дійсно, одразу така кількість мінусанутих пілотів, ну, говорить про те, що їхні спроможності будуть падати. Ну, безумовно, вони можуть навчати і молодь, підтягувати, вони це роблять. У них, можливо, навіть були там прискорені випуски в зв'язку з війною проти України. Але, зрештою, досвідчені пілоти, якщо втрачаються Росію, то це для нас, безумовно, гарний позитивний сигнал. Пане Юрію, Володимир Зеленський зараз перебуває у Європі, зустрічається з європейськими лідерами, і, зокрема, на зустрічі з Олафом Шольцем, канцлером Німеччини, він заявив під час спільної прес-конференції, що одна із його цілей цих візитів його – створення коаліції винищувачів. Що мається на увазі під цією коаліцією? Які країни можуть входити? Про які об'єми може бути мова? І про які, скажімо так, можливо, модифікації може йти мова? Ну, власне, тема створення коаліції авіаційної. Трошки розшифрую, що це таке. Під цим гаслом перемога на землі кується в небі. Так, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук оголосив під час симпозіуму командувачів країн, членів командувачів повітряних сил країн-членів НАТО. Це було десь місяць, можливо, більше тому. Власне, він таке гасло проголосив і закликав командувачів все ж таки створити авіаційну коаліцію серед країн-союзників, які б допомогли Україні із прийняттям врешті-решт рішення і за рішенням підуть вже конкретні дії щодо надання Україні винищувачів покоління 4+. Ми ж розуміємо, що це винищувач F-16, покоління 4+, який може допомогти Україні завивати перевагу в повітрі на окупованих територіях і не тільки, а також допомогти просуванню і наших військ, допомогти в атакувальних та оборонних діях наземних військ і так само допомогти Україні захистити наше море, наші прибережні зони, і, зокрема, зернові коридори. Власне, чому коаліцію називає? Тому що, аби не США одноосібно, так, тому що рішення за США, зрозуміло, за виробником цього літака, вони мають дати дозвіл на його передачу Україні іншим країнам, таким, скажімо, як Нідерланди, що нещодавно заявляли, так. Але це все мається на увазі в коаліціях. Ті країни, що мають винищувачі, можуть скажімо так, в перспективі передати Україні F-16 і отримати натомість щось новіше, краще, такі як F-35. Я на прикладі тих самих Нідерландів можу це сказати. І далі організувати також і забезпечення цих літаків і запчастинами, і озброєнням, тому що літак це лише авіаційна платформа, так, яка воює, на який льотчик літає. А все інше до літака, весь спектр потужного авіаційного озброєння, це доволі таки серйозна річ, потужна річ і коштує теж недешево. Ну і ті країни, які війдуть до коаліції, будуть Україні допомагати із цим всім, із озброєнням, із запчастинами, а також із підготовкою наших спеціалістів, тобто пілотів і інженерів авіаційних, які будуть щодня обслуговувати техніку, а також і підготовку офіцерів бойового управління. Це от такі от три ключові речі, які потрібно отримувати від, власне, авіаційної коаліції.